Богдан Хома – це дуже талановитий воротар, якого є велике майбутнє, йому потрібно не зупинятися працювати. Я дуже задоволений продовжити співпрацю з Кривбасом на 4 роки. Буду прогресувати ще більше, щоб більше грати. Юрій Вакулко, він приєднався до нас влітку. Він вже довів свою працю, що він гарний футболіст. В нього є все для того, щоб стати найкращим півзахисником України, я вважаю. Криба став для мене як друга сім'я. Дуже щасливий ще на рік бути з командою та в планах добре виступити у Єврокубках та пройти якомога далі. Залишитись в команді. Дуже щасливий бути з такою командою, як Кривбас. З Кривбасом плани найвисокі. Треба, як мінімум, повторити той результат, що був в цьому році, і якомога далі пройти в Єврокубках. Чи є в тебе такі думки, що Кривбас – це твій останній клуб, де ти будеш виступати в якості самофутболіста? Звичайно, ні. Зараз тільки всі думки про Кривбас. Потім будемо вже про це говорити, зараз ще рано. Дмитро Хамчиновський та Максим Задарака – це хлопці, які були одними з найперших виконавців високого рівня, які приєдналися, коли Кривбас повернувся до еліти чемпіонату. Вони перші не побоялися і доєдналися до нашої команди, до тренера Юрія Миколаєвича, до його штабу. Тому я дуже вдячний цим хлопцям за їх довіру, за те, що вони повірили нам і за те, що вони 2 роки працювали в червоно-білих кольорах. Дуже щасливий залишитись в червоно-білій сім'ї. Хочу подякувати керівництву, президенту, тренерському штабу за цю довіру і побажати нам всім успіху. Юрій Вернидук – це топовий тренер України, з яким наша команда стала бронзовим призером чемпіонату України. З таким наставником, яким ти бачиш Кривбас у найближчому майбутньому? Ну, з Юрієм Миколаєвичем вже я працюю 2 роки, і за ці 2 роки команда тільки прогресує. Кожного року прибавляє в футбольному плані. Тому я впевнений, що далі буде більше, і це дуже класний спеціаліст, який вже довів всій країні своїми успіхами і показав, що це топ-тренер. Всі ці виконавці є невід'ємною частиною нашої команди, нашої багатої на таланти родини. І саме з такими футболістами дуже легко йти і завойовувати нові трофеї. Що очікується найближчим часом ще підписання нових контрактів з гравцями? В цьому напрямку ми завжди працюємо. Ми можемо сказати зі своєї сторони, що скоро ми отримаємо своїх вихованців в першій команді, які будуть дебютувати, отримувати свій шанс саме в прем'єр-лізі. Це напрямок, який озвучив президент команди Костянтин Федорович. У футбольного клубу «Кривбас» повинні бути свої вихованці, і найближчим часом їх буде ставати все більше.